Добрий день. Ми зараз знаходимося в селі Махаринці, це Козятинський район. Тут сьогодні рейдери приїхали з Миколаївщини забирати врожай о 5-й годині. Ось почали збирати кукурузу. Вони у супроводі поліції. Тут дуже багато поліції. А речниця поліції Анна Олійник сказала, що вони приїхали захищати громадський порядок. Тут ще зранку були люди. Однієї жінки, кажуть, передавила ногу. Тут дуже-дуже багато поліції. Стоїть комбайн. Вигарець машина. Мені ласкав не пускати більше машин. Ви приїжджаєте? Де фура, що там взяли? Фура стоїть, так? Так, нікого машин більше не пускають. Що відбувається? Правоохоронні органи не зберігають. Анна Олійник сказала, що тут не було зйомки, а от зйомка. Кажуть, що сьогодні були сутички людей. Зараз вже ніч. Рейдери приїхали о 5-й годині дня і почали збирати кукурудзу. Потім зупинилися, зібрали десь 10 тонн. Вони вдружалися в комбайн. Вони вдружалися з цього комбайна в цей комбайн. Зараз набито. Приблизити на 6 тонн нашого зерна. Будь ласка, це бої людей. Ми маємо зробити, у нас всі документи в порядку. Начальник краєвиду. Люди з поля зараз підходять, будете бачити. Визвали, планували крадіжку. Начальник краєвиду. А, Друщак! Це перевертень в вагонах. Будь ласка, скільки можна? Перший раз він відмазав, сказав, що рейдери приїхали за ним. А сьогодні він організував це дебош. Це комплекс нормальний, це точка, я з ним вже не був. Це перевертик, погонок, полковник. Ти так це просто не буде тобі. Нам такого полковника не треба тут. Повір, тебе тут не буде. Я клянусь тобі, полковник. Я тобі клянусь. Люди цього не потерплять, що ти сьогодні зачутив. Не тікай! Не тікай, сюди йди! Не тікайте, товариш полковник! Відповідіть журналістам, що ви наробили сьогодні. Чого в мене зараз люди побиті? Кому ногу приїхали ногу? Не хвилюйте, зараз в стрімі це все є, в онлайні, зараз дивиться вся Рівненська область, вся Україна. Не хвилюйте, зараз будуть тисячі перетнень, і ви вон люди приходять, які стояли. Я так, це не останнє. Ось тут комбайнер, поліцейський. Ми загнали рейдерів, тітушок, на поля. Що ви собі дозволяєте? Речниця поліції Анна Олійник сказала, що поліція зараз знаходиться на полі, де для забезпечення безпеки. Нехай мені пояснять. Ні, я завтра поїду до Клименка, я поїду до Авакова. І хай пояснить почти. На якому ставанні ви вважали, що вважали. Ви що, найомна структура, охранна фірма? Ви за людей чи ви за кого? Розберіться спочатку! Зараз ми у людей попитаємо, яка тут ситуація. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви пайовик, ви з тієї сторони. Ви сьогодні були бою. Можете розказати, що сьогодні відбувалося? Приїхали рейдери. Що ви приїхали вкрасти урожай? Як Мінфін скажуть. Сів машину. СБУ, прокуратура вже в будь-якому разі. Якщо навіть є якісь фінансові там непонятки Бенедичука з його партнерами,
то однозначно це все вирішується в суді, да, фінансова сторона. Але люди повністю задоволені та не точково на сьогоднішній день. До нього ніяких претензій немає. Таке я в перший раз бачу на наших теренах. А скажіть, що ви маєте на увазі, що міліція допомагала? Як, що ви маєте на увазі? Як бачите, вони допомагають випустити техніку, змолочені урожай. На людей, якби, люди ніяк не звертають увагу. Зрозумів. А скажіть, будь ласка, ось люди, які ось стоять, це всі, хто сьогодні були, чи було людей більше сьогодні? Ну от люди, які ось стоять, це все ваші колеги, да? Ну, це жителі села, да? Пайовики, да? Погнули пиво. Я зрозумів. Да ні, та завтра слиш. Це начальник завтра УВД області зі мною не зустрінеться. Ми завтра 500 чоловік на УВД області, хай людину не скаже. Хто? Цей комбайн з області. Куди він хоче? Ребята, прямо в оцеплення підходимо сюди. Підходимо в оцеплення. Серег, не треба сьогодні. Ось ситуація. Ось така ситуація зараз в полі. Біля села Махаринці Козятинського району. Як вас звуть? Андрущак Роман Леонідович. Ось, мабуть, це селяни. Андрущак командує крадіжку. Юрист на під'їзді 2 минути. 2 минути, блядь, день. Я що розказував? Придеться мені домой. Позовнюйте. Це що такое? Це, блядь, що такое? Я так писав у Росії, що ти не сидів. Ось тут поліція зараз оточила комбайн, ніякі провокації. Ось люди стають. Ребята, максимально окружаємо комбайн. Комбайн наш девочка буде вкрай. Комбайн, вот этот комбайн с девочкой. Добрий день. Кажуть, що сьогодні збила машину. Можете, жінку, що можете сказати? Лену Бережнюк. Десь там клегає. А тим, чим переїхали? Хто переїхав? Ой, Боже, чорний бус. Чорний бус? Да, тобто да, це машина? Вацеховський. Вацеховський це те... Ось це 42-24, підарас. Це... Та воно, скотина. Наїхало на ногу. Тут же стоять. Ось така ситуація. Сьогодні почався конфлікт у селі Махаринці. Приїхали рейдери. Вже не один місяць триває ці суперечки між місцевими пайовиками, фермером та гостями з Миколаєва. І от сьогодні жінці переїхали ногу. Один з цих бусів. Ну, каже, так жінка каже, яка тільки що розспілкувалась на стрімі. До...
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви з цього села, так? Можете розказати, що, ну, можете розказати, яка сьогодні ситуація була на полях? Це піти б'ють, які пішли розстроювати своє. На землю сипають крадене зерно, і тільки подивіться, що далі. На землю сипають крадене зерно, дивіться. Там розбиваються. Зараз нам кажуть, що сипають зерно, хоча тут була кукурудза. Нагадую, це село Махаринці, Козятинський район. Тут вже кілька місяців триває... Безпреділ! Триває... Місцеві мешканці, бойовики, протистоять рейдерам з Миколаївщини, які приїхали забирати зерно і так далі. Ця ситуація триває, нагадую, вже 2 місяці. Ми вже писали про цю ситуацію, робили стріми. От зараз новий, можна сказати, акт. Сьогодні о 5-й годині приїхали комбайни та почали збирати кукурудзу. До них зупинили люди. Приїхала поліція і ось тут почалось протистояння. Воно мокре, дивіться, що воно зробило. Дивіться, блядь, що воно зробило в той стук. Воно мокре! Воно до ранку згорить. Ось така ситуація. Машина, це зерно змолотили, ну, цю кукурудзу змолотили та просто висипали в поле. Вона ще мокра, ще не достигла. Місцеві кажуть, ще потрібно 2 тижні, щоб ця кукурудза вродила. Хочу дивитись документи. Зараз виїжджає. Она ж не поднимает. Комбайн все равно намагається виїхати, його оточила поліція, люди не пускають комбайн. Люди не пускають комбайн, комбайн їде просто на людей. Поліція повністю оточила. Я не знаю,
Людей, сутички з поліції. Якісь фейерверки, якісь зриви. Махаринці, Казятинський район. Люди питаються в коментарях, що за Махаринці. Махаринці, Казятинський район. У нас діти голодні, у нас все голодні. Не знаю, хай мені не вигрузиться. Все вигрузиться, хай вигрузиться на полі. Чого ви його пхаєте людей, як він не висипає зерна? Хлопці, люди з вилами під причем! Право, Лео, снимаешь! Нагадую, сьогодні о 5-й годині дня, сьогодні приїхали люди, називають цих людей рейдерами з Миколаївщини, почали на їх паях, без їх відома, збирати кукурудзу. Приїхала поліція, зараз поліція, люди намагаються не пустити комбайн, який з зерном. Поліція їх від нього відштовхує. Вже одну купу зерна висипали, не зерна, а кукурудзи висипали. Відійдіть з дороги! Висипали на поле. Машина ця поїхала. Безпредельщики в погонах! О, барані! Не можу зараз вимкнути вспишку. Це фермер. Це ніби новичок, який захищав ворожа. Приїхали графі з камери. Фермер Сергій Бенедичук привіз документи, по яким хоче показати, що це було його, кукурудза. Але, соняшник, да? Соняшник, це було насіння. Да? Ось. Його насіння, але... Але все ж таки з цим намеленим Сергійський дивиться документи. Коли вже поїхали з намоленим врожаєм, поліцейський вирішив подивитись документи. Дати нельзя. Другим образом квалифицировать їх дійсно невозможно. Зараз слідчий дивиться документи. Оборотні, в погонах. Смотрите, там би було раніше. Корупція процвітає. Зараз подивимось, що там відбувається між поліцією та... Можна? Області завтра їдемо. Все збираємося. Ой, тому всі гроші вилізуть боком. А ви лізуть, ти поджаком і посади, і всього потирають. Да. Да, говори. Вилізуть і забирати це соняшне, забрати. Поліція затримала. Затримала фермера. Бачила чи ні? Це поліція така, за що? Поліція затримала фермера, який привіз документи на ці паї. Вашого? А де ви?
Та вони не хочуть дивитись документи, їм не треба. Їм не треба зразу їм було. А поліція забрала. Ключі, Серега, де? Сережа, де твої ключі від машини? Не дам, все. А то витра ключі від його машини. Та при чому тут це? Успокойтеся. Чого ви кричите? Все, закривайте. У красний берет це знайомі, якраз Сергія, Сергій Атошник. Я запишу на відео, якщо ви сидите. Наручник. Відкрий двері, пожалуйста. Злодія зробили вже. Всі ці люди, вони орендують паї у Сергія Бондарчука. У Сергія Бондарчука, якого зараз поліція забирає. Вони його підтримували, вони не давали виїхати комбайну з насінням. Але він приїхав з документами. От така зараз ситуація. Банда така капітальна. Отака зараз була ситуація у селі Махаринці Козятинського району. Будемо вас інформувати про дальші події. Люди обіцяють піти. Документів не знайдете. А як документи, то він срався, блядь. Чого не дивиться?